nostru și pentru aceasta le rămâne în veșnic recunoscător, invocându-i ori de câte ori ne vom întâlni. Їхнє мислення та їхня творчість, мовознавча творчість представляє зараз джерело нашого колоквіуму, і за це ми залишаємося завжди їм, віддячуємо їм завжди, скільки разів ми би не зустрілися тут. Răsfoind volumele actelor Colocului Internațional de Știință ale Limbajului de Eugeniu Coșeniu, am spicuit câteva fragmente din intervențiile iluștrilor întemeitori și vă propun să ascultăm vocea lor, povestind despre ei, despre noi, despre cercetarea lingvistică, despre spațiul românesc, despre cultură și tradiție europeană, despre viitorul lingvisticii în această parte a lumii. Відкриваючи томи міжнародного матеріали міжнародного документів міжнародного колоквіуму мовознавчих наук Євгенію Кошерів, я вибрала кілька фрагментів з їхніх виступів видатних засновників колоквіуму і пропоную вас послухати їхні голоси, які розказують про те, про них, про нас, про мовознавчу науку, про румунське середовище, про культуру і європейські традиції, про майбутнє мовознавства в тій частині світу. Аж дорі се так опропонуємо, дати фактор, що ви читаєте від автора, що аці читати сьогодні дуже важко для нас, що аж ми колегами pe care îl apreciem cu toții, îți mulțumim, Nicoleta. Citatele în sine să nu fie traduse, le voi citi repede, ele vor fi oricum publicate în volumul de acte ale colocului nostru. Пропоную, оскільки зараз буду читати цитати з робіт цих науковців, а цитати іноді дуже важко перекладати, пропоную не перекладати, а просто швидко їх прочитати, і вони будуть опубліковані в матеріалах колоквіуму. Вам мульцюмець на кінцеледжа. Михайло Овдаке, Сучава, 1993. Михайло Овдаке, este de înțeles că pentru cadrele didactice de la Facultatea de Litere a Universității din Suceava și de la